18-річна дівчина безслідно зникає з власного ліжка. Я десь проснулася около 11, її вже не було. Невже звичайна осіння прогулянка? Вона була такої шовкової ночнушечки і в спортивній кофті, і в тапочках. Яка чомусь закінчилася трагічно. Вона висіла на кабелі. Односельці губляться у здогадках. В деревні ніхто не вірить, що це було самоубійство. А ясновидці бачать неймовірне. У нього за спиною стоять три смерті. Магію. Та діву ось цю штуку приносив, підвізали їх собі покойника. Та страшний образ. Демон періодично каким-то праздником міняє своє лицо з чоловічого на демонське. Істину відкриє тільки древній ритуал. Слідство ведуть екстрасенси. У селі Мар'янівка, що на Одещині, Ларису та Володимира вважають взірцевими господарями. У них сад, у них поля. Вот. Є ще водойми, там займаються розведенням промислової риби. Але головна цінність, подружжя, донечки Інга та Настя. Старша, 18-річна Інга, впевнено дивиться у майбутнє. Ну, вона поступила в інститут. Ну, Вова, от папа їх планував, що вона отучиться, вона буде там руководити бізнесом. Вона була, ну, наслідницею бізнесу. Без батьків чого ми в світі варті? Без маминої ласки і тепла, без батьківської строгості і жарту, без вашого родинного тепла. Але 31 жовтня 2006 року перекреслило усі далекоглядні плани. Первого ноября 2006 года Ингу Таран нашли повешенной в гараже, который давно использовался как склад. Ее нашла бабушка. На крик пожилой женщины прибежала мама Инги. Она попыталась реанимировать дочь, но девушка была мертва. Дело было открыто по убийству. Потом открыли уголовное дело по доведению до самоубийства. Когда закончилось следствие, я даже этого не узнала. Тихонько они закрыли и все. Ну, в деревне никто не верит, что это было самоубийство. Мотив самогубства так і не з'ясували, але у порушенні нової кримінальної справи родині Інги відмовили. Діло буквально швирялось із служби в службу. Везде йшли просто відписки. Ну, вони говорять, що нету основання. Сьогодні єдина можливість родини дізнатися правду – екстрасенси. Ну, я сподіваюся, що прийдуть екстрасенси, і я узнаю, по якій причині погибла моя дитина. Розслідувати справу Інги Таран зголосилися Олена Курилова та Сергій Колесніченко. Та перш ніж вирушити на місце, екстрасенси діагностують фотографію дівчини. Що вони відчують? Мертва і сразу знов. Чорна діра в районі шиї. Боже мой, у нее за спиной стоят три смерти. Как у одного человека может быть три смерти? Про які смерти говорить ясновидиця? Як зрозуміти її видіння? Холод идет за спиной. Вот эта странная стена. Там что-то страшное. Там что-то связанное с ее домом. Душа кричит и плачет, хочет мне о чем-то сказать. Это очень странный случай.
Я пойду в этот дом. Я хочу подержаться за эти стены. Я хочу сквозь стену увидеть, что там. Аби розтлумачити видіння, які збили з пантелику навіть її саму, Олена Курилова вирушає у Мар'янівку. В дім, де минуло життя Інги Таран. А фотографію дівчини сканує Сергій Колесніченко. Девушка на фотографии не живая, ее смерть наступила 7-8 лет назад. Ощущение, знаете, как вот от матрешки. Ощущение двух смертей сразу. Уже другого экстрасенса власні видіння загоняют у глухий кут. Сергій поки не знает, что одночасно с Ингою загинула еще одна людина. Когда родители Инги приехали в морг за телом дочери, судебный медик сообщил им неожиданную новость. Их дочь была беременна. Срок 10 недель. Чому дівчина не розповіла батькам про свою вагітність? Неуже боялася їх засмутити та вирішила, що зашморг – єдиний вихід? Беременности нет, не было бы проблемы ни для нее, ни для родителей. Помогли бы и выучить, и ребенка посмотреть. Можливо, девчина просто не хотела народжувати. То, что аборт делать она не хотела, это точно, потому что Лора потом, спустя какое-то время, у нее в телефоне, в памятке, нашла время, было записано как роды. Она об этом точно знала. И она это планировала. Тоді чому дівчина, яка готувалася стати матір'ю, наклала на себе руки? Діло запутане, але я думаю, виїхав на місце, можна буде щось зрозуміти, більше зрозуміти. Сергій також їде до Мар'янівки.